У Миколаєві з початком широкомасштабного вторгнення РФ волонтерський рух набув колосальних масштабів. До допомоги нужденним та армії включились усі. От і місцева екодизайнерка Марина Гутник, яка останніми роками шила екологічні сумочки для модниць, взялась у силу своїх можливостей допомагати військовослужбовцям. Жінка шиє наплічники, без яких не обійтись жодному бійцю. Мені Хлопці кажуть, що дуже потрібні твої наплічники, бо ти в них вже знаєшся, ти вже 8 років і шиєш, як з закритими очима ці наплічники, роби нам наплічники. Волонтерською діяльністю пані Марина займається ще з моменту вторгнення Російської Федерації до Криму та Донбасу у 2014 році. Була учасницею В'язальної сотні. Тоді миколаївські майстрині шили теплий одяг для наших хлопців на передовій. Потрібно було усе, ну і кожен що. Ліпше може. Тоді казали, треба шкарпетки. Шкарпетків багато, бо холодно було. Хлопцям мерзли ноги, дуже багато поболіло там. І ми вирішили: ну що, давайте будемо в'язати шкарпетки. Почалися шкарпетки, в'язали шкарпетки, потім шапки, потім кажуть, що треба рюкзаки шити, потім кажуть, що треба труси шити. І ми робили все, що тільки можна. Шити плічники Марина за вісім років і дійсно навчилась мало не із заплющеними очима. Однак, Час війни закрилось дуже багато магазинів і виникли проблеми з фурнітурою. Нічого ніде не нема. Ну, матеріал десь як щось ще знайшли. Але потрібен не тільки матеріал, потрібне багато фурнітури, якої ні, ну, ніде. Тільки в інтернет-магазинах. Я раз виставила пост, що треба, треба другий раз, і я. Зрозуміла, що я не можу кожен день, дайте подайте просити. Тоді Марина вирішила зробити знижку на свої екодизайнерські сумочки у півціни. Одразу знайшлось багато бажаючих придбати штучний рукотворний товар, і це дозволило майстрині закупити досить фурнітури для того, аби виготовляти такі необхідні хлопцям на на наплічники та розгрузки. І на ці кошти, на ці кошти собі, я залишаю взагалі практично не залишаю це тільки трохи на. Поїсти, так сказати, і я дуже слідкую за тим, щоб зараз було сплачено електроенергією, водопостачання, а все інше, що мені приходить за закази повністю, навіть не 50, а там десь 80%, це уходить на закупівлю фурнітори, на закупівлю, іде. А ось заказала і шнурки, і перехідники, і магнітні замки, і вількро е, ліпучки, і е, е, ось такі, ось такі от шнури. Тобто багато чого потрібно, окрім тканини. Однак і тканина жінці потрібна постійно, її везуть із різних куточків міста. Те, що я ось так чередую, вдень я шию красу дівчатам, а вночі я шию наплічники для хлопців. Сплю десь 3-4 години на добу. Все. Але я вважаю, що зараз, на даний час, кожен з нас не має права опустити руки. Пані Марина живе у такому районі Миколаєва, що вже неодноразово зазнавав ворожих обстрілів. Однак, попри будь, що планує залишатись у місті і продовжувати свою справу. Наталія Якубсон, Роман Базик для МСН.